Луганский окружной административный суд торжественно открыт. В Северодонецке по улице Космонавта, 18, работники Фемиды трудятся с марта 2015-го, но капитальный ремонт здания здесь закончили только сейчас. Построена автономная котельная, утеплен фасад, заменены окна. Территория для безопасности судей ограждена забором. Внутри 7 современных залов судебных заседаний, система видеоконференции и звукозаписи. Всі судді забезпечені окремими кабінетами. На сьогоднішній день є прекрасні 7 залів судових засідань, є техніка відповідна для роботи. Буквально в цьому році відкрили котельню, якщо вона вже працює на сьогоднішній день. Тобто всі елементарні умови для роботи суда на сьогоднішній день створені. У вас такий символічний тут символічна адреса. Ви тут, мабуть, першопроходці в цьому місті з таким гарним приміщенням, воно, мабуть, одне з найкращих. Тому я бажаю вам успіхів. Це приміщення було мрією всіх вас. І я хотів би, щоб це приміщення було символом іншої мрії – мрії повернутися додому. Воно обов'язково збудеться.